Інвестиції в інфраструктуру. Одна зі львівських нафтових компаній вкладає чимало коштів у власні очисні споруди. Відтак, нещодавно на підприємстві відкрили нову систему фільтрації стоків по вулиці Пластовій. Впровадження модернізованої системи очистки стоків суттєво зменшить навантаження на міські очисні споруди та довкілля. Ця нафтобаза мережі ОКО на вулиці Пластовій забезпечує пальним заправні комплекси частини Львівщини. Влітку тут почали монтувати нове обладнання для очисних споруд. Наша компанія інвестує в власну інфраструктуру. В першу чергу це для очищення стічних вод львівської нафтобази. Друге, це суттєво зменшує навантаження на львівську міську каналізацію і особливо на львівські очисні споруди міста Львова. Наша компанія, щоб ви розуміли, не тільки інвестує в один проєкт, так за останні 2 роки в цю нафтобазу було вкладено порядка 20 мільйонів гривень. Вартість проекту становить 7 мільйонів гривень. Станом на сьогодні роботи виконані на 70%. У комплексі системи очисних споруд кілька ступенів очистки стоків. Всі стоки львівської нафтобази поступають на очисні наші споруди. Воно проходить п'ятикратну фільтрацію. І сама ізюминка в тому, що є резервуар, так ми називаємо біоплато, значить, куди вже практично очищена вода після системи очистки поступає, проходить додаткову фільтрацію. Через природні рослини випаровуються, інша вода, залишкова вода поступає в наші пожежні водоймища. І тільки додаткова вода при високих ливнях поступає очищена, вже поступає в міську каналізацію міста Львова. Після очистки стоків мул, який залишається, передають на утилізацію спеціалізованій організації. На вулиці Пластовій модернізовані очисні споруди ОКО повноцінно запрацюють у середині жовтня.